Аночка, я щиро вас вітаю з прийдешніми новорічними святами. Сьогодні в нас концерт «Шлях року». Неймовірна творча атмосфера, я хочу вам побажати, як волонтеру, як неймовірній, потрясаючій людині, особистості, сили, терпіння, міцного здоров'я для того, щоб ви продовжували свою благородну діяльність. Такими жінками ми маємо пишатися, і це вочевидь. І хочу побажати вам особисто щастя. Цінуйте, знаєте що, в житті людей, які біля вас, які вас шанують, які вас люблять. Це найголовніше. Будьте щасливі і будьте закоханими.